Україна у вогні. Через спалювання сухостою по всій державі нині спалахують пожежі. У Вінниці невідомі запалили очерет біля водойми, і там у небезпеці одразу опинилися кілька сотень людей. Та пожежа мало не перекинулася на житлові будинки, які, як бачите, стоять просто за лічені десятки метрів, але пожежу встигли там швидко загасити. Минулося без потерпілих, а от на Сумщині через спалювання того таки сухостою будинок згорів. Сталося це в селі Пустогород. Вогонь там спершу перекинувся на сінник, потім на сарай, і за лічені хвилини охопив дерев'яну хату. Дивом лише минулося без вибуху, адже в оселі було кілька повних газових балонів. Рятувальники встигли їх винести. На Дніпропетровщині через підпал того таки сухостою теж зайнявся будинок у садовому товаристві. Минулося там без потерпілих, а в іншому селищі Гримуче через палії трави вогонь охопив швидко 4,5 гектари території. Лише завдяки зусиллям несамовитим рятувальників селяни не зосталися без житла.